Вітаю! Мене звати Евеліна і це б'юті-канал українського бренду Extract. Сьогодні пропоную вам разом протестувати наш аромат Extract Roya, який названий на честь річки у мальовничій Латвії. Перш ніж ми перейдемо до самого аромату, подивіться, як гармонічно поєднується стриманий та лаконічний флакон з різьбленою металевою кришкою. І незважаючи на її вагу, флакон відкривається досить легко. Також зверніть увагу на розпилювач. Об'ємна хмаринка рівномірно розподіляє аромат та дозволяє регулювати інтенсивність нанесення. З перших акордів аромат неначе переносить нас у цитрусовий сад, де ростуть соковиті кислі лимони та хрумкі зелені яблука. Трішки згодом можна відчути ніжні пахощі пелюсток троянди та жасмину з трав'янистим відтінком бамбуку, а на завершення легким шлейфом лягають ноти м'якого мускусу, солодкуватої амбри та терпкого кедру. На тілі аромат розкривається більш насичено та бадьоро. Це ідеальний варіант для спекотного літа, у якому гарно сплелися в одну композицію гіркі, солодкі, деревні та трав'янисті відтінки. Маючи саме цей класичний та невимушений аромат у своїй колекції, ви точно не залишитеся без уваги. Замовити аромат можна за посиланням в описі під відео. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтеся на канал та слідкуйте за новинками. Давайте закохуватися в українське разом!